Оперативники служби безпеки та прокуратури у Чернівцях затримали на хабарі чиновника Державної виконавчої служби міста. Правоохоронці задокументували, що старший держвиконавець вимагав від місцевого підприємця 2 тисячі гривень за зняття арешту з нерухомого майна, уникнення від сплати виконавчого збору та закриття провадження. Співробітники служби безпеки затримали зловмисника в його службовому кабінеті під час отримання неправомірної вигоди. Держвиконавцю оголошено про підозру за статт. Дею прийняття пропозиції обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди, санкція якої передбачає штраф від однієї до півтора тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк від трьох до шести місяців, або позбавлення волі на строк від двох до чотирьох років.